Встановлено особу бізнесмена, якого напередодні розстріляли в авто у Києві. Загиблий ресторатор із Одеси Олександр Ряжев. У Голосіївському районі, тобто просто у центрі столиці, невідомий 6 разів вистрілив по автівці з пістолета. Разом із чоловіком в машині перебували двоє дітей 6 і 8 років. Їх із легкими пораненнями терміново доправили в лікарню Охматдит. Поліція встановлює свідків та очевидців події, щоб розшукати кілера. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство».